З третьої ранку комунальники Полтави чистять дороги та тротуари від снігу. Задіяли майже півсотні машин та близько 300 людей. Працюють машини КДМ, солитруси та трактори, які пізніше вже зчищають кашу на дорогах. Першочергово розчищалися маршрути нашого тройобласного управління, там де ходить міський пасажирський транспорт. Вже трохи пізніше ми вже перейшли на околиці. Полтавець Тарас Оденюк вийшов прогулятися корпусним парком міста. Дуже красиво. Єдине, що зазвичай в таку погоду я одягаю гірськолижні окуляри. Тому що якщо я йду і мені в лице летить сніг, то це не дуже приємно. Скрізь, де я ходив, доріжки прочищені, проблем ніяких не виникло. А дороги державного значення у межах Полтавщини розчищали та посипали піщано-соляною сумішю майже 40 машин із півсотні людей. Ускладнень руху не виникало, розповів представник служби автодоріг області Анатолій Мягкохліб. Вночі ми займалися боротьбою за Желедицею і в Лубенському, Хорольському районах, Миргородському, займалися очищенням проїзної частини від снігу. Цієї ночі відбулося так, що перший сніг випав на північних районах області і потім пересувався ближче до обласного центру, і так поступово підтягувалася дорожня техніка. За словами синоптикині обласного гідрометцентру Олени Панченко, за ніч на Полтавщині випало від 2 до 10 сантиметрів снігу. Протягом 3 днів температура повітря по території області буде від'ємною, тобто в межах 3-8 градусів морозу, а 8-го місцями навіть десь може вискочити і 10-12 градусів морозу, якщо буде ніч ясна. Поступове зниження температури повітря вночі і замерзання оцього мокрого снігу і утворення на ранок ожеледиці. За словами Олени Панченко, така погода спричинена циклоном, що прийшов із Балканського півострову. Каріна Попова, Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.